Отримала посилку з магазину тканин місцевого в Великобританії. І думаю, чому б з вами її не розпакувати. Так, ну що ж, давайте подивимося, що там таке. Це у мене тут чорні нитки, іголки для машини швейної. Тонкі і такі універсальні, ну, універсальні тонкі і універсальні трошки товстіші. Далі, 25 метрів Calico Fabric. Calico – це така тканина, дуже схожа на… Вона використовується конкретно для шиття пробників. Це 100% бавовна, такого натурального викрасу, тобто без викрасу зовсім, я так розумію. Вона дуже схожа на ту, що тканину натягують на картини і так далі. Ту бавовну, яку я купувала в Україні, вона біла, відбілена. Ця – ні. Бо мені потрібно, я буду починати нові проекти, я хочу розшити пробники, щоб в мене максимально все виходило так, як я хочу. І бавовна вафелька для шиття рушників, бо мені потрібна вже на кухню заміна. У мене кухня біло-сіро-чорних кольорах, і я хочу теж відшити нові кухонні рушники отаких от базових кольорів. Це такий світло-сірий, чорний і класичний сірий. Прекрасна, чудова палітра. Я позамовляла по метру кожної з цих тканин. І дуже приємно, що магазин тканин відправив мені от не по метру, а по метру 5. Тобто трошечки вони додали на усадку. Що я буду зараз робити? Я розріжу кожен цей метр тканини на 3 вздовж кромки. І у мене вийде з кожного шматка по 3 рушники. Тобто в загальному буде 9 кухонних рушників. Чорненькі мої серветочки готові вже. Тепер черга за сірими. Хочу вам показати, як зробити кут. Дуже просто. Але скористаюся, перш за все, білим папером. Отже, уявімо, що ось це і ось це кут. Ось так складаю. Беру лінійку. Треба намалювати лінію 1 сантиметр, 3, можна зробити ширше, я роблю так, 3, потім з ось цієї точки пускаю ще одну лінію, ось так. І ось тут по припуску 1 сантиметр. Пускаю ще одну лінію. Отже, йду на швейну машину і починаю прокладати стружку. Ось так. Звичайно, що закріпки на початку і в кінці. Далі беру ножиці.
обрізаю десь так сантиметра пів, 5 мм. І вивертаю на лице. До речі, ось це лице, ось це внутрішня сторона тканини. У моєї тканини практично нема різниці, тому беру сторону будь-яку, яка там мені попадається. Кут. І роблю те саме, що ми щойно робили на папері. Ось так складаю. Далі 3 сантиметри. З цієї точки роблю вниз. І ось тут отак. Паралельно з цьому згину. Прокладаю те саме з усіма кутами і йду на швейну машину. Далі, ось тут припуск 1 сантиметр всередину, закріплюю шпилькою. З цієї сторони всередину. Ось тут на куті треба все всередину теж заховати. Тканина дуже м'яка, рухлива, любить праску. Тож ще далі продовжую отак от закалувати шпильками, закріпляти. І йду запрасовую згини. Прямо так зі шпильками. А потім прокладаю строчку. Отут, до речі, на куті роблю закріпочку. Так, так. І по колу, тобто по прямокутнику.
Друзі, ну що ж, мої 50 відтінків сірого готові. Подивіться, як класно вони виглядають. З такими ідеальними куточками. О, мені так подобається. І ось, де вони будуть жити. Отам на горі. Якраз ідеального такого формату. Все підходить. З моїм зростом, правда, не дуже зручно їх тут запихувати. Ну нічого. Подивіться, ну це ж просто ідеально, правда? Ну що ж, дякую, що були зі мною, і до зустрічі в моєму новому відео.